Відповідно до нової стратегії повернення українців з російського полону, особлива увага приділятиметься поверненню бійців Азовсталі, тих, хто тривалий час перебуває у полоні, каже керівник головного управління розвідки Кирило Буданов. Також стосуватиметься це важкопоранених, хворих та жінок. Ми будемо намагатись дотримуватись принципів наступних принципів. Перше, повертати в першу чергу всіх важкопоранених та тяжкохворих. Друге, всіх жінок. Третє, всіх, хто знаходиться в полоні вже довгий термін. Чим довше він знаходиться в полоні, на жаль, тим більше ми будемо займатися тим, що будемо максимально зусиль прикладати до повернення такої людини. Четверте, особлива роль для нас займає трагічний епізод – це події на Азовсталі. Тож питання поверненню всіх, хто був на Азовсталі, ми приділяємо особливу увагу.